Привіт, Україно! 30 січня 2020 року. Ну і ми піддалися на загальну вакханалію, яка зараз процвітає на Ютубі. Хтось робить огляди своїх озимих культур, хтось вже зовсім з глузду з'їхав, виїжджає підкормку робить там румами, сівалками, чим завгодно. Коротше, пацани багато грошей назбирали, я бачу. І просто нікуди діти. Дивляться на погоду, там типу тепло, да, все таке, нема снігу, нема морозу. Але вашу мать, подивіться, будь ласка, на календар і подивіться дату, яка сьогодні, вчора, позавчора, тиждень тому. Січень місяць на вулиці. Люди добрі, що ви робите? Що ви робите? Я не розумію, дійсно, чи бабла багато, чи що. Так прийшліть, в посиланні є донат-посилання під цим відео. Будь ласка, краще нам задонатьте ці гроші, ніж вкидаєте ви в атмосферу зараз отруюєте. Отруюєте ґрунтові води своїм оцим азотом, який взагалі не йде в толк. Ви чи... Я, як то кажуть, без агрономічної освіти, але... Ну це взагалі ні в які ворота. Це навіть не оте мерзлотале, чи мерзлопітале, чи яке воно в грець взято. Ну добре, то таке. Ми ж такою вакханалією не займаємося. У нас скільки дурних грошей немає, тому ми просто приїхали зараз вам показати кадри з наших полів, з озимих культур. Зараз ми знаходимося на полі, де у нас пшеничка озима посіяна. Це у нас поле, ну так, деталей тут багато дуже казати не буде. Поле як поле, обична пшеничка, якби з добривами, там посіяна. Кому цікаво, можете переглянути попередні відео у нас на каналі, ви все зрозумієте, все побачите. Вітрюган просто дикий, вчора вночі 29-го був дощ до 3-ї години ночі приблизно, а сьогодні заморозок мінус 3, мінус 4 приблизно було, ну зараз вже відпускає. З коптера, як ви зрозуміли, тільки ми зробили декілька вставочок, на поле не пруся далі, бо... Ну, грязько, і на ноги начіпляти собі, витаптувати пшеничку не хочу. Також ми приїхали, якби, зробити такий огляд на рахунок мишей, бо у людей дуже багато відосів бачив, де прямо навала цих шкідників, і просто не знають, як справлятися. Тому коптером ми більш-менш далі політали, так, до центра поля, якщо навіть залишилося це все за кадром. І подивилися, на цьому полі у нас все більш-менш нормально. Так що, слава Богу, хоч в чомусь у нас більш-менш ситуація нормальна. Власне кажучи, з мишами, ну і по самому розвитку пшенички, по стану, і якби, ну трошки там, де листочки піджовклі, там мало, але це все фактори зимівлі, фактори того, що пшеничка спати хоче, а їй не дають цього робити. Добре, давайте проїдемо зараз на наступне поле, це у нас де по кукурузці, після кукурузки було посіяно, і подивимося, що там у нас. Продовжуємо свій огляд, знаходимося на полі після кукурудзи, пшеничка посіяна, тут у нас скаген посіяний. Стою зараз на межі, бачите на екранах у себе міжрядя 30 см. Так, тут вона слабіше, ну не так сильно розвинена, скажімо так, як на полі після сонечника, ну і тому, що для тих, хто в курсі, а для тих, хто не в курсі, тут був дуже пізній посів, і тільки завдяки тому, що морози прийшли, заморозки, точніше, набагато пізніше свого календарного часу, вона ще й трошки витягнулася і виросла. Ну нічого страшного, головне, як бачите, по кольору зелененька, нічого, нормально. Живенька, якби, це саме головне. Зараз, я думаю, вийде зняти щось з коптера, якщо ні, то вибачайте. Ну, подивимося, коротше кажучи, повинно вийти, бо батарея ще нормальна, там заряджена. І погода більш-менш, ну, такий вітерець, ну, щось, думаю, вийде. Ось так от, я думаю, зараз бачите хоч трошки з повітря стан. Не ідеальний, але, знову ж таки, мишей немає. Саме головне, ми подивилися так по полю більш-менш нормально, тим паче на полі після кукурудзи. І для нас то є саме головне. Значить, зараз дивіться з камери, прямо показую вам звичайне міжряддя, 15 см. Ну, виглядає більш пухкішою, бо міжряддя, якби, в два рази, ну, в два рази ж густіше посіяно звичайним шляхом.
Але тим не менш, якщо відокремити рядочки, то стан розвитку що на тридцятки, що на п'ятнашки, якби на око приблизно однаковий. Ми стоїмо зараз на краю поля, бо ну, грязюка така буде чіплятися, тому я не став заходити далі. А по краю у нас те, що зараз спробую показати, 30-сантиметрове міжряддя. Ось бачите, вдалині малюються рядочки. Тобто ми заїжджали, ми ж зразу тридцятку обійшли краї і зробили 5 гектарів по тридцяточки, а потім вже зробили 15 сантиметрів. Так що так, от зараз з камери коптера, я думаю, ви бачили стан посіву звичайної п'ятнашки. Ну, дякуючи Господу, що поки що проблем з мишами там. І взагалі пшеничка жива ще по своєму вигляду, що вона зелена, не пожовгла, якби не впала. То це, слава Богу, нас цілком влаштовує, власне кажучи. Зараз робимо знову паузу і поїдемо на останнє поле з пшеничкою. Заїдемо там з іншої сторони, з якої завжди заїжджали, бо грязюка якби з ґрунтової дороги. І на тому й завершимо. Так, ось наше останнє поле з пшеничкою і ячменем. Ну, не знаю, ячмінь вийде показати чи ні. Якщо що, буде вставочка з коптера. Пізніше трошки виділю на це час. Зараз ми ось на полі з пшеничкою. Ця пшеничка на порядок краща, ніж ну, на кукурудзі, ясна справа, бо там пізно сіялося. А на інших полях після соняшника, ну тут реально дивіться, я стою на краю поля, якби на камеру навіть видно, що ряди майже зімкнуті. Ось якщо дивитися по рядочкам ось. Ну це круто, це реально круто. Ми, чесно кажучи, такого не очікували. Зараз зроблю вставочку з коптера більш детально, там, я думаю, щось вийде показати нормально. Ну, стан тут більш задовільний, ніж на першому полі після соняшнику. Жовтих листочків взагалі, можна сказати, немає. Там колір такий нормальний, якби, ну класно, мені ж подобається. І проблем з мишами теж тут не спостерігається, якби. Немає кубл. Ми от скільки подивилися, що з коптера за кадром політали тільки-но. І що зараз робимо вставочку для, ну, знімаємо для вставочки. То ніяких питань. Є, якби, ось дивіться, знайшов я це перший раз. На краю поля ось такі отвори в землі є, на краю. Ось тут теж. Якщо погано видно. Але ну, оці от краще видно. Оце отаке є. Ну, це перше поле, що я бачу. Ці отвори. Ось це у нас тут. Це навіть більше не отвори, а від лап сліди. Чи зайця. Ну, зайця. Бо трошки ось. Зараз покажу. Де вона? Під'їдена. А, вон, листочок під'їдений ось по центру екрана прямо. Це хтось уже тут харчувався. Ну, зайці, скоріше за все, бо їх чимало розвелося. А так, цілком стан задовільний. Більш ніж задовільний. Якби ж вона, правда, ну, тут, виходить, вона по розвитку, по добривам, все нормально, все адекватно, все одинаково. Але, ну, поле, напевно, трошки краще, і запас, можливо, і добрив там більше, і все, що вона вийшла дещо гарнішою. Міжряддя тут звичайне, 15 по всьому полю, але результат по вигляду, зараз покажу ще, ось так ось, нормально, якби на камера навіть трошки зменшує якби, зімкнутість рядів там і все інше, ну хто знімає відоси на YouTube, той мене безперечно зрозуміє, але тим не менш навіть на камеру результат ну, нормально видно. Так що так, все, будемо завершувати на цьому, бо руки вже замерзають. Слава Богу, як і казав, що у нас з мишами там ну, все нормально, з виглядом, з станом пшенички. Будемо сподіватися на краще. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всі цікаві відео у нас в відеотеці. До побачення.